Глядачі, ви стоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Згідно за даними української розвідки, 64-та мотострілецька бригада 35-ї загальновійськової армії РФ, вояки якої чинили масові вбивства та катування мирного населення в Бучі, повернуть воювати на територію України. Відомо, що станом на 4 квітня бригаду було виведено в Білорусь, і вона перебувала поблизу міста Мозир. До 6 квітня особовий склад доправлять залізницею до російського Білграда. Після дводенного відпочинку їх планують повернути в Україну в одну з найгарячіших точок, орієнтовано Харківський напрямок. Зазвичай російські підрозділи, що покидають зону бойових дій, отримують багато більше часу на відновлення та відпочинок. Подібний графік вказує на те, що на 64-ту бригаду очікують спеціальні завдання. Перше з них – залякування жителів населених пунктів України. Ті, хто чинив злочини геноциду в Бучі, можуть повторити це знову в інших містах. Ще одна мета швидкого повернення 64-ї бригади на територію України – швидка утилізація непотрібних свідків. Тобто передислокація на таку ділянку фронту, де у них не буде шансів залишитися живими, щоб унеможливити надання свідчень у майбутніх судах. За даними українських розвідників, вояки опираються поверненню в Україну. Втім, російське командування це ігнорує та погрожує трибуналам в разі відмови продовжувати участь у бойових діях. Рапорти на звільнення не приймаються до розгляду. Нагадаємо, раніше у мережі показали фото російських окупантів, які вчинали звірства в Бучі. У Бучі стояла військова частина 51460 з села Князя Волонське Хабаровського краю. Захисники України, які називають себе третьою силою, опублікували фото орків. Зазначимо, Україна покарає російських військових злочинців, які катували українців у Бучі під Києвом та інших містах Київської області. Є наша внутрішня справа щодо цих злочинців, які катували наших людей. Ми починаємо збирати інформацію і будемо шукати цих людей. Є люди, які дуже хочуть знайти цих злочинців. Якщо міжнародне законодавство не буде нам в цьому допомагати, це зробить український закон, сказав Зеленський. При цьому Зеленський зазначив, що Україна домовилася з Євросоюзом про створення комісії, яка розслідуватиме злочини російської армії в Київській області. За його словами, країна діятиме за законодавством, оскільки живе в цивілізованому світі. Ми домовилися, що буде спільна комісія разом з ЄС. Ми домовилися з Урсулою фон дер Ляєн. Вона також повинна була публічно заявити, що ми робимо це. Я очікую її приїзду до Києва. Прокурори різних держав будуть займатися всіма цими злочинами, сказав він. До зустрічі, глядачі. Вистоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.